Хочу нагадати, що багато хто закидає, от Олексій Гончаренко говорить, що начебто здається зараз територія. Ну, два моменти. Перше, це дзеркальне відведення. Дзеркальне. Це означає, що в одну сторону і в другу сторону. І на цих ділянках жодного пострілу, жодного, слава Богу, вбитого українця. Жодного. А вчора кого поховали? Вчора кого поховали? Чи ви цього не бачите? Комбрига убили і поховали вчора у Сумах. Ви це бачили? На фоні прапорів окупаційної армії. Чи це людина підривається там, на цій контрольній території? Що наступний правильно? Етап після розведення після чого? Сил скільки і засобів? Ще мають убити українців? Ірина, давайте... Щоб ви зрозуміли, що ви не розводите війська, а ви звільняєте для них нашу територію. Ви виводите наших хлопців з зони тих окопів, які вони собі створили. І виводите їх у відкрите поле. Ви перетворюєте їх знову у мішень. Ви це бачите? Вам за це не соромно? Тут людина каже, що їй не соромно за президента Зеленського. А я заявляю, що мені огидно з вами сидіти в одному ряду. Так, пані мені Ірино, огидно. Пані Ірино, ми з вами мені разом, огидно. Ми з вами разом, ви були також на Львівському Євромайдані. Мені огидно і ваш помічник з вами на той час, сидіти і ми з ним пліч-опліч також були стояли мені разом. Більше, і він був студент. Пліч-опліч він також сидіти. Був студент. І я тепер відповідаю вам, я також не хочу чому? З вами пліч-опліч сидіти, але я вас рівень, ваш рівень дискусії, ваші рівень дискусії завжди є напрямку кричати. Мені не соромно за те, що ви продаєте українську землю. За те, що ви здаєте територію української держави. Сьогодні мені соромно вам тільки тому, що ви вводите в такий день деструктивну розмову. От за вас мені насправді соромно. З питань закордонних справ під час сесії Верховної Ради спілкується із Повіявим. Вам не соромно за те, що один із ваших слуг, так званих чужих народів, виявився гвалтівником? Вам не соромно за те, що представник вашої політичної партії Герос запускає російську електроенергію на наш ринок? Вам не соромно? Вам не соромно? Вам не соромно, що вашу вам партію фінансують бандити? Вам не соромно? Підеш в суд. Вам не соромно? Підеш я піду. Я піду. Підеш. Я піду. Не вам переживайте. Не соромно? За те, нехай що ви судять. Через внесення змін у закон про вищу освіту заводите російську мову іноземцям. До речі, ви чомусь це підтримуєте. І ви, якого лиха ви це робите, хлопці? Ви їм сприяєте. Вам за це не соромно? Вам не соромно, що мішок лайна на прізвище Сивоха став радником секретаря національної оборони і безпеки, який говорить про те, що ми маємо простити їм? Вам не соромно, що Коломойський каже, що кров забудеться. Собаки, ви останні. Ми вам не подаруємо ні краплі пролитої крові. Я дуже перепрошую, я просто мушу відреагувати, секунду. Оце, на превеликий жаль, такий рівень дискусії сьогодні, так? І, ну, чесно сказати, мені дуже сумно, що сьогодні в такий день ми просто мусимо вислуховувати такі крики. Пані Ірино, я вас глибоко поважаю за вашу позицію, особливо по питаннях мови. Але ви знаєте, не по питаннях мови, а з питань мови. Перш ніж брати до мене слово, купіть собі підручник з української мови. Тому... І тоді починайте до мене говорити. Дві короткі репліки з того, що я почув, колеги. У мене є заклик, давайте говорити фактажом. Бо коли говорять, що Зеленський, ми ж щойно чули, і про кордон, він казав. І про безпековий компонент, в тому числі, один з елементів яких, пан Снютка, є виведення незаконних збройних формувань і техніки за межі території України. Де він про це сказав? Це передбачає безпековий компонент. Ні, то, що передбачає, це ваші фантазії. Ні, я це питаю, не мої фантазії. Де хоч один раз президент Зеленський сказав, що після рішення в Гаазі, яке добилася українська дипломатія, яку ви зараз сьогодні виганяєте, він підтримує позицію суду на визнання на перемогу України. Чому Зеленський про це мовчить? Значить, це позиція президента України. Дивіться. Це є угодницька позиція для того, щоб що завгодно зробити, тільки посидіти і поручкатись з Путіним. Для чого йому це? Я пояснюю. Значить, дивіться, можна дійсно нічого не робити і тримати статус-кво. Вас це влаштовує? Мене особисто це не влаштовує. Чому? Тому що це не вирішує проблеми агресії Російської Федерації, гинуть українці і фактично тліючи агресії вирішує відведення українських військ з наших оборонних позицій. Підіть, будь ласка, до родини комбрига 128-ї бригади. Поїдьте, будь ласка, 128-му бригаду, вони вам розкажуть про вирішення агресії в сірій зоні.
керованим фугасом. Це на вас кров кобрига, шановні мої. Раз ви так кажете, тому я зобов'язаний сказати наступне. Значить, Мінські угоди – це результат діяльності Петра Порошенка. Я зараз не звинувачую і не підтримую. Мінські домовленості – Мінські угоди, з яким ми зараз працюємо. Петра Порошенка. Дальше. Тому що ви бачили дату, коли 11-12 лютого, коли під Дебальцевим російські війська продовжували наступ. Погоджуюсь, я констатую факт. Я погоджуюсь з вами. Якщо ви є фахова людина, почитайте, будь ласка, спогади Франсуа Орланда, і там все розставлено. Значить, чому наступне. Було підписано, як виявляється, було підписано, розведення по трьох ділянках, Станиця Луганська, Золоте і Петрівське, були затверджені в тому 16-му році на рівні тристоронньої контактної групи. Тобто, знову ж таки, це спадок, з яким зараз працюють. Але його ніхто не робив. Але дивіться, ніхто ж не відводив. Але дивіться, якщо ми говоримо про те, що треба спробувати сісти за стіл переговорів і за посередництвом наших міжнародних партнерів. Це не партнери, це партнери Путіна. Це не є міжнародні партнери. Меркель і Макрон – це бізнес-партнери Путіна. Ви зараз висловите думку. І ще раз хочу наголосити, президент їде з нашими українськими пропозиціями. Я далекий від думки, що ці переговори будуть легкими. Це Путін, це не та людина, яку вдасться аргументовано, якось змістовно переконати піти на поступки. Я також це розумію. Але про що мова йде? Про те, що спроба напрацювати все ж таки дорожню карту, де безпековий компонент перший, ніж політичний, і це в наших інтересах. Друге, встановити чіткі дедлайни і відповідальність – це те, якщо одна з сторін ці домовленості порушить. Тепер друга репліка. От ми годину, у нас ток-шоу. Так? Я вперше тут, я так поспостерігав, послухав аргументи. Ви знаєте, що мене турбує? Мене турбує, що мало змісту, багато емоцій. Це нормально в рамках протистояння. Але дивіться, що відбувається. «Слуга народу» є представники Європейської солідарності, свободи голосу. Давайте один одного перегриземо. Хто у випадку перевиборів від цього виграє? П'ята колона від цього виграє. Та ви лягли виграє. Під Путіна давним-давно. Що ви добиваєтесь? Я вам ще раз кажу. Ви служите чужій державі. Пане Василь, мене... Закінчте, до чого ви закликаєте місту, мене? А потім я з вами порозуміння не знайду ніколи. Ми сьогодні говоримо про ті червоні лінії, які ми хочемо сказати президенту Зеленському, що якщо от ми ці лінії переступимо, це буде велика біда для України. Саме на зустрічі у нормандському форматі 9 грудня. Вам слово, пані Ірина. Дякую. В цій студії у Львові прозвучала безпрецедентна думка, що з агресором треба домовлятися. Тобто серед нас сидять капітулянти. Серед нас сидять просто хробаки. Говорити. Тому, шановне товариство, я хочу нагадати Черчилля. Чи домовлявся Черчилль з Гітлером? І яку позицію мав Чемберлен? Чемберлен спонукав до перемовин. Черчилль категорично відкинув перемовини. І Черчилль сказав оцю знакову фразу. Коли обираючи між війною і ганьбою, ви оберете ганьбу, то врешті-решт отримаєте і ганьбу, і війну. Я не закінчила. Це, власне, те, що ми отримали. І війну, а тепер ще й отримали у вигляді блазня ганьбу. Бо ця ганьба – це коронація його на посаду президента спочатку 31 березня, а потім 21 липня. Це найбільша катастрофа. Це свідчення глибочезної моральної деградації українського суспільства і кризи. А тепер наша історія. Це я порівнювала з Черчиллем, Чемберленом і так далі. Сьогодні є 21 листопада 2019 року. А я дозволю собі, шановне панство, завести вас у 100 років тому. У 21 листопада 1920 року. Коли армія УНР перетнула Збруч. Це був початок програшу наших національно-визвольних змагань. Але українці не знищенні і не здоланні. І це не зі сфери віри. Це зі сфери знань про нас, я стверджую. Тому в
Віра – це у стосунках з Господом. А ми говоримо про категорії політичні, там, де треба мати глибокі історичні знання. Тому 21 листопада не 1920 року, а 21 листопада 1921 року. Другий зимовий похід на чолі з генералом Тютюнником в Україну. Для того, щоб визволити Україну від більшовицької орди. Для мене «зе» – це необільшовизм. Для мене «зе» – це орда. Для мене «зе» – це продовження політики партії регіонів. Що відбулося? 356 воїнів армії УНР було знищено під базаром. Перед тим було знищено 400 воїнів, розстріляно. Проводимо аналогію далі. Іловайський котел. Іловайськ. Загинуло 360 воїнів. Це якщо брати увесь період Іловайського котла, якщо брати до уваги той найстрашніший день 24 серпня, це 200 воїнів. Скажіть, будь ласка, чи тоді, коли розстрілювали воїнів нашої армії УНР, не пішов етап примирення з більшовиками? Пішов. Хто перший тоді з тодішніх політиків почав вести перемовини з нашим одвічним ворогом московитом? Наша війна з московитом почалася з Володимира Суздальського князівства з 1169 року. Хто перший почав з ними домовлятися? Вибачте, мені страшно називати прізвище цього чоловіка, бо прізвище дуже шановане. Та ще й професор. Та ще й у нас тут викладав у Львівському університеті. Але його прізвище Михайло Грушевський. Саме він за спиною Петлюри, який казав, що воювати треба до останнього патрона, а не домовлятися. Я не говорю про інший спектр Міхновського, до прикладу. Він домовлявся з більшовиками, що дали перемовини професору Грушевському з більшовиками. Його зарізали на операційному столі у 1934 році. 7 мільйонів українців замордували голодом. Практично вся українська інтелігенція була винищена у страшний і дикий спосіб. Це ціна перемовин з агресором. Тобто розмова з агресором має бути тільки одна. Перше – максимальна розбудова Збройних сил України. Максимальне фінансування Збройних сил України. Чи ухвалений бюджет України на 2020 рік свідчить про те, що ми збільшуємо фінансування Збройних сил України? Запитання риторичне. І останнє. І останнє. Мета теперішніх воїн – не перемогти збройно. Мета теперішніх воїн – інтегрувати жертву в своє ідеологічне поле. Що ви чуєте від клоуна про ідеологію в Україні? Вони змінили нещодавно свою ідеологію від якогось лібертіанства. Вони тепер назвали себе соціалістами. Вони змінюють свої ідеологічні переконання, якщо вони їх мають, як брудні шкарпетки. Це нещасні люди, які не мають ні цінностей, ні світогляду, ні принципів, ні ідеалів. Пані Ірино. Вони називаються «Бремянщики». Друзі, це говорить Львів. Ми працюємо в прямому ефірі, чуємо всі думки. Роман Феденяк, відповідайте від дуже представників коротко. Влади. Коли пані Ірина говорить про такий сценарій і говорить про те, що насправді те, що зараз пропонує президент, є поганим, це є капітуляція. На жаль, ви не пропонуєте нічого іншого. Альтернативи ви не пропонуєте. Альтернатива, шановні друзі, ми наступна. Альтернативу запропонували дайте, будь ласка, в 2014 дайте, будь ласка, році. Та коли ви не чуєте, то дайте, що ласка, вам давати закінчити? Ви і так вже закінчили, як у «Слуги народу». Це є війна. І я хочу наголосити всім в студії і тим, хто нас дивиться. Це є війна. І там будуть помирати не такі, як ви, а будуть помирати молоді хлопці. Треба не помирати, треба перемагати. А ви чого Романа, не на війні?
Я вам пояснюю. Я вам пояснюю. Я навчаю ще, пані Ірино. Доброго дня. Я ще навчаюся. Ви призумного віку. Я ще навчаюся. Це не означає, чого ви не пішли добровольцем. Я вам пояснюю. Оце є те. Дайте, будь ласка, я закінчу. Дайте, будь ласка, я закінчу. 49 моїх побратимів. Альтернатива, яку ви пропонуєте, це є вбивство, це є війна. Ні, я пропоную перемогу, а ви пропонуєте капітуляцію. Ми не пропонуємо капітуляцію. Без орієнтирів, без цінностей. Ідіть це скажіть тим мамам, які повідправляють, яких зараз діти є в зоні. Ви споплюжили пам'ять тих, які скажіть загинули. Скажіть це тим мамам, які є зараз в зоні війни. Пам'ять тих людей, що не потрібно розведення, що не потрібно, що не потрібно говорити, що не потрібно говорити про завершення війни. Ірино, ми не завершуємо. Скажіть це, будь ласка, тим мамам, які відправили своїх синів туди. Ірино Фаріон, я вас дуже прошу. Я трошки в іншому контексті, панове. Щойно в Садовому стоїть на хвіст, він починає говорити про молитву. Чи він такий затятий вірянин? Чи він такий побожний? Щойно йому настають на хвіст, він починає його розповідати про, що сьогодні свято велике. Ну, панове, ми ж не говоримо сьогодні, що нині Михайла. Тремо вже другу годину розмову. Ми говоримо на серйозні політичні теми. А людина з'їжджає на те, що насправді є надзвичайно інтимним, глибоко духовним. Це останнє прибіжище негідників – апелювати до релігійних цінностей. І це один із найяскравіших лицемірів, фарисеїв і негідників на всю країну. Йому у лицемірстві нема рівних. А ще, коли цей лицемір вбереться у вишиванку і вийде замість ксьондза на казальницю у кожній другій церкві Львова, то умлівають сліпаки перед ним. То нехай ці сліпаки прозріють, а його врешті посадять. Тоді я поаплодую. Я впала в кому. Ох, і біда, привіт. Ні, я коли послухала тих, кого ви опитали, мене... Ну, я коли слухаю Мариновича, і він розмірковує на тему, яким має бути мер, то я би Семариновича запитала, а якого він лиха пропонував з вертепу вилучити образ Мошка? Ви уявляєте? Рівень зашквару. Хто в нас представляє у Львові, у ку людина, яка вимагає вилучити з вертепу образ жида, і після того його ще показують, і в нього щось питають? Та це токсична людина. Це перше. Тому, який, на мою думку, має бути мер? Три П. Можна, щоб простіше запам'ятали? Перше, він має бути патріот. Я цього не почула від тих представників інтелектуального міра, псевдо. Там одне ліпше іншого, зі знаком мінус, крім першого, звичайно, опитувача. Він має бути патріотом, він має бути професіоналом, і він має бути перевіреною людиною. Де він має бути перевірений? Він має бути перевірений своєю діяльністю. Він не має бути черговим фантиком. І він не має бути, люди, я вас благаю, фарисеєм, лицеміром, облудником. Він не має грати роль мера. Він має навчитися любити і пекельно працювати. Оце має бути мер.